Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Це вас хвилює» і з вами я, Галина Щерба. Раз на два тижні у цьому ефірі розглядаються актуальні питання пенсійного забезпечення. Ось і сьогодні з цієї нагоди до нас завітала Наталія Єфремова, начальник головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області. Вітаю вас! Доброго дня! Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як проводиться у фонді обслуговування громадян і про актуальні питання, які найчастіше розглядаються. Але спочатку я б хотіла нагадати нашим глядачам номер студії прямого ефіру 47-63-37. Під час цієї передачі можете дзвонити до нашої студії, задавати свої актуальні питання, розповідати про ті проблеми, які хвилюють саме вас, і очікувати відповіді на них. Ну, а ми починаємо нашу розмову. Доброго дня, шановні телеглядачі. Я хочу вам ще раз нагадати форми і методи обслуговування людей. Це не тільки пенсіонерів, а все населення Миколаївської області працівниками органів Пенсійного фонду. Ми приймаємо. Почнемо з того, де і яким чином розглядаються звернення громадян. В кожному органі Пенсійного фонду є громадські приймальні, де ми обслуговуємо громадян. В територіальних громадах на сьогодні ми заключаємо угоди для того, щоб наші працівники робили виїзні прийоми в ці населені пункти, де є територіальні громади, або разом з ними вирішували і доїздили до сільської місцевості, де мешкають люди і потребують зустрічі з працівниками органів Пенсійного фонду. Якщо казати про, будемо казати, і молодих людей, і молодих пенсіонерів, які спілкуються через мережі інтернет, то ми вже з вами декілька разів нагадували, що є у нас веб-портал, який постійно розвивається, і я вважаю, що надалі він буде добрим помічником в роботі кожної людини. А як знайти такий портал? В портал через нашу мережу зареєструватись можна в Пенсійному фонду любого. Для цього треба паспорт, код. Але люди, які мають цифровий підпис, то вони самі можуть через свій цифровий підпис, не виходячи з дому, зареєструватись на цьому веб-порталі. Ми казали, для того, щоб соціальні виплати були через соціальні інші фонди, лікарняні, люди до нас приходять, молоді, які звертаються за обліком персоніфікованого накопичувальної системи відрахувань в Пенсійний фонд. Це ми даємо довідки ОК-5, ОК-7. Коли люди звертаються, і на сьогодні особливо в нашому управлінні, яке розташоване на Богоявленському проспекті 55Є, де на сьогодні акумульовано 6 управлінь, ну, бувають черги. В зв'язку з тим, що прийшло скорочення у нас, це перше. На сьогодні це ще відпускний період. Але я хочу нагадати всім глядачам, коли ви прийшли, ви зразу повинні зрозуміти, з якого питання ви хочете дізнатись. Якщо це довідка для молодих людей, ну, для людей, яким треба довідка по ОК-5, ОК-7, треба у дежурного, у керівника цієї громадської приймальні запитати, де її можна взяти. В зв'язку з тим, щоб не навантажувати ті громадські приймальні, де йде роз'яснення пенсійного законодавства або спілкування з пенсіонерами, то ми перенесли тепер на літній час в інші приміщення, щоб це було, ну, більш зручніше і не було таких черг. Це перше. Друге, що віднедавна перенесена така. Ну, це тимчасово, бо люди на сьогодні звертаються, розумієте, багато розмови в засобах масової інформації. Ми з вами тут балакаємо про проєкт закону про пенсійну реформу. Люди чують, але хто читає, розуміє якісь питання, хто хоче поспілкуватись. У нас дуже багато звернень сьогодні про те, що хочу знати, дізнатись,
Скільки ж буде моя пенсія з 1 жовтня, якщо приймуть цей закон, то я вже нагадувала і на сьогодні дуже прошу вас не звертатись з таким питанням, бо проєкт закону ще не прийнято. Він лише в Верховній Раді сьогодні на розгляді. Тому давайте ми все ж таки зосередимось на тих нагальних питаннях, які фахівці пенсійного фонду можуть на сьогодні відповісти по тих виплатах, які є у кожного. А крім цього, з якими питаннями до вас звертаються найчастіше? На сьогодні є проблема. Тобто люди приходять отримати пенсійне посвідчення. Їм зателефонували, треба прийшли. Людина приходить, стоїть черга, і вона стає в цю чергу для того, щоб отримати. Ні, опять же таки, треба підійти до керівника для того, щоб цій людині лише розписати, знайти його пенсійне посвідчення, і він не подовжував чергу в зв'язку з тим, що якщо більше немає ніяких питань з цього приводу. Сьогодні були літні періоди, якщо у нас зараз ввели безвізовий режим, то до нас менше звертаються за довідками про склад пенсійної виплати, але в ті країни, де треба ще віза, то до нас звертаються люди за довідками. І не обов'язково це для довідки для візи, це може бути інші довідки, які люди приходять і беруть у нас. У нас є дзвіночок, хтось додзвонився до нашої студії за номером 47-63-37, і ми приймаємо цей дзвінок. Алло. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи буде осучаснення пенсії працюючим пенсіонерам? Яким пенсіонерам? Працюючим. Працюючим. Працюючим пенсіонерам, зрозуміло, дякую. В проєкті закону, якого вже комітет з питання соціальної політики Верховної Ради вчора розглянув і вже дав на сьогодні повинні його вже слухати в Верховній Раді, є такі питання, що всім, незалежно працює, не працює, з 1 жовтня буде проведено перерахунок. Перерахунок буде проведено з нової середньої заробітної плати, з якою в цьому році нараховуємо пенсію 3764 гривні 40 копійок. Це в тому випадку, якщо цей закон буде прийнято. Але хочу додати, що крім цього закону, в Верховну Раду ще внесено депутатами Верховної Ради 5 проєктів законів. Це депутати Верховної Ради свої бачення розвитку пенсійної реформи виклали в своїх нормативних документах і подали теж на розгляд. Тобто на сьогодні буде розглядатись 6 проєктів законів, які регламентують пенсійне забезпечення. Перше – це Кабінет міністрів, і інші 5 – це депутати Верховної Ради. Я місяць тому була на слуханнях в Верховній Раді, парламентські слухання були, де виступали депутати з своїми пропозиціями і своїми наріканнями на той проєкт закону, який Кабінет міністрів виніс на розгляд. Було дуже багато зауважень, його транслювали по телебаченням, хто бачив, той чув, які депутати про що казали. І коли ми сиділи, дуже було важко думати, як же вийде міністр соціальної політики і буде відповідати на всі запитання ті, які дуже жорстко і твердо поставлені були і депутатами, і громадянами, які були присутні там, і яким було надано слово. Але ви розумієте, політики є політики, і якщо в цьому один з 5 законів, і є закон Королевської, є закон Ляшко, то
Відповідаючи на запитання депутатів, міністр соціальної політики сказав, що кожен із вас, хто приходив до влади, той виносив свої пропозиції. І в своїх пропозиціях говорив, коли Королевська приходила до влади, вона казала, коли я прийду, ви за мене проголосуєте і будете отримувати пенсію 500 євро, а заробітна плата буде 1000 євро. От він каже, ви казали таке, ну ми всі чули, казали, да? На сьогодні в цьому проєкті законі, яка вони винесли, є такі мінімальна пенсія пенсіонеру, 3 мінімальні заробітні плати. От ми порахуємо, 3200 мінімальна заробітна плата і 3 – це 9600 мінімальна пенсія. Тобто ми всі три працівника будуть обслуговувати одного пенсіонера? Ну, справа в тому, вони ж знають, що на сьогодні в Україні більше 12 мільйонів пенсіонерів, які отримують, і лише 9 мільйонів працівників, які відраховують. І на сьогодні заробітна плата, вона ж не усіх 3200. Ми ж розуміємо, і на сьогодні є в кожній області, в кожній обласній адміністрації комісії по легалізації робочих місць, по легалізації заробітної плати. На сьогодні люди оформлюють і договори правового характеру, цивільно-правового характеру, де на місяць уклали, вони вже нічого не сплачують. Но пропонувати пенсію в розмірі 9600 мінімальну, коли заробітна плата мінімальна на сьогодні 3200, і то з минулого року було скільки розмов, коли її вдвічі підвищили з 1600 до 3200. Це дуже велика проблема. Перед тим, як виносити, можна і 10, і 15 тисяч встановити мінімальну заробітну плату. Але треба спочатку вирішити, яким же чином буде накопичуватися ці гроші для того, щоб забезпечити своєчасну виплату пенсії. Ми з вами в 90-х роках проходили вже, що пенсія була вища, ніж заробітна плата, і виплачували і частково, бо не було надходжень до пенсійного фонду. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що якщо взяти нашу область, і у нас з вами 327 тисяч пенсіонерів, і нам в місяць треба 600 мільйонів гривень. 600 мільйонів нам треба щомісячно на виплату, а надходження йдуть 150-160 мільйонів. Це надходження від платників єдиного внеску, які надходять до органів пенсійного фонду. Все інше нам надає Київ або по перерозподілу з інших областей, які являються донорами, або з позичок з Верховної Ради, як дефіцит, який дає Верховна Рада. Ми порахували, якщо підвищити пенсію от по тому проєкту закону, який буде, нам в області додатково треба ще 124 мільйони. Тобто додати до 600 – це 724 мільйони нам треба для того, щоб забезпечити своєчасну виплату пенсії. А їх треба десь взяти. Тобто так, робота над законом про пенсійне забезпечення, так, про пенсійну реформу триває. То я просто хотіла телеглядачам сказати, які проекти виносять наші депутати. А ми продовжимо нашу програму. У нас знову дзвіночок. Я нагадую, наш телефон 47-63-37. І ми приймаємо цей дзвінок. Алло, говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Алло. Добрий день. Так, вітаю. Скажіть, моя фамілія Пасенець Микола Миколаївич, Заводський район. Так, слухаємо вас, яке у вас питання? Запитання. От три роки не гривні не додавали пенсії. У мене пенсія 1773. Робочий стаж – це більше 40 років. Зрозуміло. Справа в тому, що у вас в пенсійній, тобто сама пенсія у вас не 1773, сама пенсія у вас менше. Все інше йдуть додаткові суми, які йдуть в пенсійну суму для виплати. І в цьому розмірі є індексація. Тобто в 2015 році
пенсія індексувалась. Індексувалась і була в 16-му зафіксована фіксована індексація, яка якийсь час виплачувалась і не змінювалась. Ті лише після того, коли почали змінювати прожитковий мінімум для людей похилого віку, і ми почали проводити перерахунок пенсії, у вас великий стаж, і ви за понад нормативний стаж обов'язково отримуєте доплату, і вона перераховується з нової мінімальної пенсії. Але додавши доплату за додатковий страховий стаж, ми знімаємо суму з фіксованої індексації. І це буде до тих пір, поки фіксована індексація у вас знов не зникне. І що стосується з 1 жовтня в проєкті бюджету, стоїть, що теж з мінімального прожиткового мінімуму, який в бюджеті державному на 2017 рік заплановано на збільшення з 1 грудня 2017 року 1373 гривні, планується, якщо буде прийнятий, то цей перерахунок ми зробимо з 1 жовтня. Тобто на 2 місяці раніше, ніж заплановано в бюджеті на 2017 рік. І у нас знову дзвіночок. Наші глядачі добре знають наш телефон студії прямого ефіру 47-63-37 і телефонують, користуються такою нагодою у прямому ефірі поспілкуватися із фахівцем. Алло. Алло, здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, по новому проекту закону о пенсионном обеспечении, если гражданскими хоть что-то понятно, то что из чего, как будет с военными? Или те, которые уходили по этому отдельному закону. Я понял. И еще, прописано ли в новом проекте закона, что будет пенсия или заработная плата работающим пенсионерам? Спасибо большое. Значит, по работающим пенсионерам, значит, тут здесь четко прописано, что работающим пенсионерам с 1 октября, если будет принят этот проект закона, всем будет выплачиваться 100% пенсия. То есть у работающих она выплачивается не ниже 150% минимального прожиточного минимума, это 1968 гривен на сегодня. И на 15% уменьшается. Значит, это 15% убирается, будет получаться 100%. Единственное, что те пенсионеры, которые работают на спецдолжностях, это в государственных учреждениях, на государственной службе, они будут получать, прокуроры, они будут получать по загальному обов'язковому державному пенсійному страхуванню. То есть не по госслужбе, не прокурорскую пенсию, а закону, по закону про загальному обов'язкове. Что касается вас как военного пенсионера, значит, в этом проекте закона в прикінцевих положеннях есть норма, которая четко для вас говорит, что если будет принят этот проект закона, то до 1 октября должен Кабинет министров подать норму, по которой вам всем будет отдельно повышен, у вас будет отдельный закон, но он есть сегодня, и по этому закону вам будет изменен порядок начисления. Дякую за відповідь. І знову глядачі не залишаються байдужими до нашої теми розмови. І ми знову приймаємо дзвіночок. Алло, говоріть, будь ласка. Алло. Так, вітаємо вас. Алло, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а що там з перерасчетом пенсії сотрудникам міліції? Ведь МВД уже міністерство передало цю інформацію. І там в течение місяця, в соответствии з законом, должна була бути пересчитана пенсія пенсіонерам МВД. Я поняла. К сожалению, да, ликвидационная комиссия Министерства внутренних дел передала нам все списки. У нас практически 5600 бывших милиционеров получают пенсию. И на каждого у нас дополнительно есть расчет по новым окладам, которые приравнены к окладам полиции и к полицейским обеспечению. Но
Если говорить, вы прекрасно знаете, что если бы было все так решено Кабинетом министров, то мы бы вам сегодня выплатили пенсию с 1 января 2016 года, а сегодня у нас заканчивается уже июль 2017 года. Значит, в законе написано, Кабинет министров должен разработать порядок, условия и решить вопрос по деньгам. Значит, на сегодняшний день в бюджете на 2017 год, а вы получаете пенсию сугубо с государственного бюджета, не предусмотрено еще пока денег на увеличение. Вот я предыдущему мужчине военному объяснила, что это один закон, и в проекте закона, вот это, которое мы сегодня с вами обсуждаем, там предусмотрено, что Кабинет министров должен подать эти условия и порядок выплаты, а также предусмотреть выплаты. Чтобы вы понимали, нам дополнительно на месяц, нашим пенсионерам, только бывшим работникам милиции, нужно 6 миллионов, а с доплатой с января 2016 года больше 100 миллионов. У нас этих денег нет, и Верховный Совет пока еще их не проголосовал. Отже, чекаємо вирішення і цього питання, так. А поки що приймаємо наступне. У нас всього декілька хвилин залишається до завершення передачі, але ми встигнемо прийняти ще один дзвіночок. Алло? Добрий день. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хочу узнати, є ли можливість передвинути дату отримання пенсії? Нет. Вот я получаю 25 числа. Я вам отвечаю, нет. Всем телезрителям отвечаю. Вариантов перерасчета, передвижения даты выплаты невозможно. Вот сегодня я говорила с новым молодым как бы пенсионеркой и говорю, вот я могу назвать сумму, но дату не могу назвать. Почему? Потому что 25-26 мы закрываем машины, и машины формируют. Банки это в автоматическом режиме выбивают по суммам у нас дату для каждого пенсионера, а это программное обеспечение, а почта по почтовым доставочным участкам. Это зависит от почты, которая доставляет в тот или иной дом. То есть, если человек зашел в подъезд, почтальон, то он разносит по подъезду всем пенсионерам именно в эту дату. И изменить ее, если только почтово-доставочные участки с почтой совместно, нужно менять будет. А так сами мы в механическом режиме изменить дату не можем. Ну, ще буквально 3 хвилинки залишається, ми, можливо, встигнемо ще один дзвіночок прийняти, якщо він буде. А так. Поки що ми з вами говорили і про пенсійну реформу, і про ті питання, які з вами я хочу зупинитись ще про одне питання, яке на сьогодні звертаються, люди не зовсім розуміють, що ж це таке, хтось каже покращення, хтось каже погіршення умов. Стоїть питання, коефіцієнт страхового стажу був у нас 1,35, а по проєкту закону 1,0. Тобто зменшився коефіцієнт. Що ж це таке? Так от, я вам кажу, для розрахунку вашої пенсії кожного пенсіонера ми беремо страховий стаж, який людина заробила за все своє життя. І це, ну, допустимо, це 30 років, так? 30 років. І був такий період, от як ми з вами проекти законів наших народних депутатів розглядали, точно так Юлія Володимирівна Тимошенко, коли була прем'єром, вона внесла, не дуже заморочуюсь, як це розрахувати, під суму, яка є додаткова на виплату, вона просто прийняла постанову Кабінету міністрів на збільшення коефіцієнту страхового стажу на 1,35. Ну, от така цифра зафіксована. І далі ми всім пенсіонерам збільшили їх стаж на 1,35. Якщо 30 років, помноживши на 1,35, це буде десь 37 років. Розумієте? На сьогодні, якщо ми кажемо про страхову систему, що з тих 30 років людина працювала, вона щось відраховувала, і вона за це повинна отримати. На підставі чого їй збільшили стаж. Тобто, да, це зменшення грошей, ми з вами казали, що якщо буде пенсія зменшена з 1 жовтня, вона буде виплачуватись в тому сумі, яка була.
якщо коефіцієнт, заробітна плата не... Тобто людина нічого не втратить. Не втратить, да. Вона нічого не отримує більше, але і не втратить. Але Кабінет міністрів хоче таки привести до страхової системи, до того, скільки громадяни працюють, скільки сплачують. На сьогодні вже десь люди... підходять 90 роки, які не набули собі стажу, пішли в тіньову економіку, то сьогодні держава хоче збільшити страховий стаж, але зменшити коефіцієнт страхового стажу. Тобто, щоб людина сама заробила його. Зрозуміло. Наша програма добігає кінця. Назвіть, будь ласка, куди звертатися, координати – куди можна звертатися зі своїми актуальними нагальними питаннями? На наших сайтах по всім громадським приймальням є телефони гарячих ліній. По кожному управлінню у нас 24 регіони, незважаючи, що на сьогодні лише 10 об'єднаних управлінь, але у нас повністю є у всіх прийомні громадські приймальні, які приймають і телефонні, всі громадяни знають. Наш телефон головного управління, можна звернутися до мене через приймальню 44-1403. Це особисто мій діл. Я дякую вам за змістовну розповідь, а нашим глядачам за увагу і прощаюся до наступних зустрічей в ефірі. На все добре. До побачення.